Турне «Діда Мороза» в рамках всеукраїнського проєкту «Кіровоград» відвідав мандрівний Дід Мороз та його помічники. З 18 грудня по 12 січня команда чарівника побувала в усіх обласних центрах України. Крім цього, відвідали Северодонецьк та Слов'янськ. Саме в Кіровограді завершили подорож. Про що мріють українські діти, знає Олександр Ільченко. Танці, пісні, цукерки та розваги привіз до Кіровограда український Дід Мороз. Майже місяць він виконував роль поштаря та вітав дітей у 24 містах України. Навіть шматочок паперу, який склеїла дитина і зробила саморобний такий конвертик, і написала листа Діду Морозу, не наклеївши навіть марку, не написавши зворотню адресу, ми все одно його отримуємо. І все одно ми розуміємо, про що мріють сьогодні діти. І ви знаєте, коли ми зробили аналіз цих листів, якраз більше всього діти мріють не про матеріальні речі, а про мир, вони мріють про здоров'я, вони мріють, особливо ті діти, які на сході України, які пережили жахи війни, вони розуміються як ніхто. У кожному з відвіданих міст Дід Мороз разом зі своїми помічниками провели погашення новорічної марки. Її дизайн розробила вінницька художниця Світлана Малобельська. Урочисте погашення відбулося і в Кіровоградському відділенні Укрпошти. Діти писали письма, відправляли Діду Морозу зі своїми пожеланнями, тобто, ну, а, відповідно, ми, як суть акції, поздравити дітей і максимально постараться виконати хоч якісь пожелання дітишок в їх письмах. Така акція для України важна в будь-який день, а тим більше сьогодні, в той момент, коли країна переживає глобально тяжкі времена, і діти повинні відчувати цю заботу і ласку, відчуття цього праздника, який присутствував як у нас в наше час, так і на сьогоднішній день. Організатори акції говорять, з усієї України отримали понад 40 тисяч листів. Найстаршій авторці – 63 роки, а більш ніж 5 тисяч дітей особисто розповіли Діду Морозу про свої бажання під час зустрічі у відділеннях Укрпошти. Вони бажають, перш за все, те, чого бажаємо ми. Це здоров'я своїм рідним, це миру. От. А там вже по мілочам, вже, знаєте, все по-різному. Звісно, буває, серце рвуть, тому що ми зустрічаємося з різними дітьми, і з інтернатів, і так далі. Це буває по-різному. До Кіровограда команда чарівника приїхала на дідмобілі. Дизайн цього автобуса також ексклюзивний. Діти, чиї листи сподобаються Діду Морозу найбільше, отримають додаткові подарунки. В майбутньому команда мандрівників планує присвятити новорічні подорожі книжку. Олександр Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.